пан Денис має інвалідність 19-го року. Чоловік вже оновив свої дані через застосунок «Резерв Плюс», але згодом вирішив перевірити, чи все вірно, у ЦНАПі, та отримати випуску. У мене немає питань. От він пишеться, що він обновлений. От у мене обновлений, все нормально. Ну, я не знаю, ну, как порядочный человек, я пришел просто узнать, может быть, еще есть какие-то вопросы, чтобы мне посмотрели и сказали, надо что-то нести или не надо. Від 18 травня всі військовозобов'язані мають оновити свої дані через «Резерв Плюс», ЦНАП або безпосередньо у військкоматі. Більшість українців скористалися саме застосунком. За 4 дні це зробило понад 1 мільйон громадян, підрахували в Міноборони. Оновити дані через місцевий центр адмінпослуг теж нескладно. Для того, щоб оновити дані, особа приходить до нас, попередній запис в електронну чергу не потребується. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та телефон, який актуальний, на який прийде код, смс-кодом, який ми завантажимо у систему. Щоб оновити свої дані, у військовозобов'язаних є 2 місяці. Юристи кажуть, якщо не зробити цього вчасно, людина має сплатити штраф. Якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, тобто, в принципі, необмежена кількість людину може все-таки притягати до адміністративної відповідальності. Чи може це впливати на суму штрафу, так як в нас є певна виделка, так, з 17 тисяч до 25 500? Так, це може впливати, тому що все-таки повторюваність – це часто як обтяжуюча обставина, яка впливає і може штраф, відповідно, бути більшим. Якщо громадянин відмовиться платити або не буде оскаржувати рішення в суді, суму штрафу можуть примусово стягнути з його банківського рахунку або обмежити право керувати транспортним засобом. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.